Історична подія у день, коли в Україні відзначають День апостола Андрія Первозваного, у Андріївській церкві уперше за 350 років пролунало ім'я Вселенського патріарха. Екзархи Константинопольського патріархату уперше відслужили божественну літургію у своїй Ставропігії. Під церквою чатують поліцейські. Посланців із Константинополя супроводжує держохорона. Першим до храму вступає митрополит Гальський Еммануїл. Він у середу прибув із Фанару до Києва з особливою місією. 15 грудня головуватиме на об'єднавчому соборі. Де Юре Андріївську церкву передали в користування Вселенського патріархату ще наприкінці листопада. Де-факто Старопігію, або ж іншими словами, посольство Константинополя відкрили у четвер. Архієрейською літургією, яку відслужили українською, грецькою та церковнослов'янською мовами. Це справді знаменно, це є взаємне виконання тих зобов'язань, які були взяті українською державою і Вселенським патріархатом щодо спільної роботи над створенням і укріпленням Української незалежної православної церкви. І остаточне підтвердження того, що Україна виходить із духовного впливу ще і того ареалу, який хотіли для неї накреслити в рамках руського міра. Вона стає частиною загальноєвропейської цивілізації. Кілька десятків журналістів, гостів, вірян, послів та урядників ледь поміщаються між арештуванням у стінах Андріївської церкви. Хоч реставраційні роботи триватимуть ще близько року, богослужіння тут відбуватимуться регулярно. Дай Бог, якраз на наступного Андрія ми завершимо всі роботи реставраційні. Арештування йдуть роботи, і йде будівництво нової незалежної української церкви. Тривалий час екзархи в Україні доносять позицію Вселенського патріархату та ведуть перемовини з українськими православними різних гілок щодо історичної реставрації, об'єднання в помісну церкву. За це моляться і нині. Для мене особисто велика радість і зворушення, як вашого співвітчизника, рід якого походить з Житомирщини, сьогодні приносити безкровну жертву вперше більше за 330 років, як єпископа Вселенського престолу на схилах княжого Києва. Про Томос для України говорить і митрополит Еммануїл. Визнає, нині критично важливий історичний момент. І хоча проблем довкола об'єднання не бракує, Вселенський патріархат допоможе їх здолати. Україна заслуговує на краще майбутнє, тож помісна церква в Україні – це вже не мрія. Інколи стикаємося із перешкодами, але це життя церкви. Будьте певні, Вселенська патріархія максимально сприятиме, щоб процес об'єднання був завершеним. Справ у вселенських архієреїв напередодні собору чимало, тож у храмі не затримується, на відміну від вірних. Як буде вже дорослим, вже розкажемо все. Що було до того, після того, а як ж? Колись побачив ваш репортаж і дізнається теж, не тільки од нас, і од вас теж. Всі ми раді, що нарешті наша українська церква визнана в світі, та отримує канонічність так звану світову. Да. Не самопроголошено. Це важливо. Хто очолить автокефальну церкву та поїде за Томосом до Вселенського патріарха, вирішуватимуть уже в суботу на об'єднавчому соборі в Софії Київській. Леся Головата, Василь Дмитрієв та Юрій Усик. 5 канал.